Анна Соболь із дитиною прийшла подивитись на ялинку, але сьогодні її вже немає. Прийшли подивитись на ялинку сьогодні з дитиною. Прийшли подивитись на ялинку сьогодні з дитиною, а ялинку прибрали. Якось зарано прибрали. Думали, до 19-го, як звичайно, стоятиме, а її немає. Минулого року святкову атрибутику з площі Соборної демонтували після водохреща. Зарано. Ми йдемо, тільки розмовляємо, що, мабуть, ще треба було після хрещення. Ну, зараз прийшли, ще подивитись нема. Сергій Калашніков працює на святковому ярмарку. Хлопець говорить, те, що цього року розваги на площі працюватимуть менше, це правильно. До воскресіння. До неділі. Це вже буде відома дата закриття цього фестивалю. Можливо, ще дехто буде працювати 1-2 дні. Але до неділі, до 19 числа. Цей фестиваль триває вже третій рік, і щоразу дата змінювалась. І, певно, на фоні тих помилок, які робили в попередні роки, вирішили все ж таки скоротити до 19-го. Тому що після новорічних свят людей вже не цікавить цей рух. Демонтаж атракціонів та ковзанки розпочнеться так само після святкування водохреща. Ми працюємо до кінця неділі цієї. Ми працюємо до кінця тижня цього, до 19 числа. Потім почнеться демонтаж. В період новорічних свят проведені нами ярмарок. Організаційні моменти по атракціонах досить багато відвідувачів було. Наших містян Миколаєва. Останній цьогоріч новорічний захід відбувся 12 січня. Говорить начальниця відділу культурно-мистецької роботи Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Наталя Заборовська. 13 січня було розібрано головну ялинку міста і відправлено на зберігання. 12 січня завершився цикл зимових свят. Це була ігрова розважальна програма для дітей біля головної міської ялинки. 11 січня також відбулася святкова концертна програма «Весело сяють різдвяні зірки» за участю творчих колективів Миколаївської області та колективів міста. До свята, яке наближається водохреща, не заплановано загальноміських заходів, тому на цьому завершився цикл новорічно-різдвяних заходів. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.